Знову втрати в українському війську. Двоє бійців підірвалися на міні і загинули. Ще двох армійців втратили унаслідок ворожих обстрілів. Троє вояків зазнали поранень. Попередньої доби російські окупанти майже 30 разів атакували позицію об'єднаних сил. Поблизу Травневого ворог накривав вогнем із мінометів 120-го калібру та БМП. А в районі Золотого та Гнутового застосував протитанкові ракетні комплекси. Крім того, по оборонцях Гнутового цілив снайпер. За даними розвідки, протягом доби 6 окупантів знищено, ще 10 поранено.